Русилівські водоспади – туристичний маршрут неподалік Бучача на Тернопільщині. Каскад природних потоків довжиною у 3 кілометри розташований на правому березі річки Стрипа. Ці водоспади чимось нагадують Плітвіцькі озера в Хорватії. Хоча розмах тутешнього дива природи значно скромніший. Щоб дійти до найвищого із водоспадів, потрібно спускатися вниз крутою стежкою. До самої води підібратися теж непросто, оскільки річка тече у глибокій ущелині, оточеній деревами і чагарниками. Та це не зупиняє тих, хто їде сюди, щоб насолодитися шумом води та чистим лісовим повітрям. Виконувачка обов'язків селищного старости Русилова Лідія Шеремета каже, туристи сюди приїжджають часто – від весни до пізньої осені. Тут є кілька крутих драбин, за допомогою яких можна спуститися вниз до води. Працівники туристичної галузі, місцеві рятувальники та волонтери вирішили оновити спуск до водоспаду. Впорядкували східці та поручні. Не зупинив активістів і дощ. Ми вже давно запланували, і погода не заважає. Головне – хороший настрій. Мені це місце сподобалося, тут цілий час їх доглядаємо. Були акції по прибиранню, тепер і ця акція, вирішили долучитися. У дощову погоду помилуватися водоспадом можна із висоти. Це місце сподобається як любителям романтики, так і прихильникам екстриму. А ще Русилівські водоспади – гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення.